якийсь міф скорочення витрат через онлайн, через злиття операцій. Це не так, це лише міф. Адже ваша організація зростає, координація зростає. Це набагато складніше організувати. Нелегко організувати інтегрований ньюзрум, інтегровану редакцію новин. Це дуже складно. Воно працює відразу. Ви зараз вже вас знімають, воно так стоїть, воно працює, може зробити на 2 години відео, і потім, як це воно працює тут? Це виглядає як ніж. Я в лептоп включаю і показую в себе на лептопі. А і це, воно не коштує 2000 євро. Ми надаємо такі студентам інколи як призи. 50 коштує євро. І так швидко робити відео. Таким чином ви всі записуєтесь в відео і будете в блозі. І що для себе я почула, те, що справді онлайн-медіа не завжди є кращі або мегаприбуткові, прибутковіші за традиційні медіа. Так само не обов'язково вони є професійніші, але в будь-якому разі послухати такого спеціаліста, фахівця в цій сфері було дуже цікаво, оскільки Україна, яка крім буму соціальних медіа, переживає ще й бум росту проникнення інтернету серед населення і має великі перспективи в цьому. Це було вкрай цікаво. Я думаю, що росте вже і підростає таке покоління молодих спеціалістів, які будуть вважатися все-таки універсальними медіаспеціалістами. Ну, тобто, справді, це підростаюче покоління. Тобто, можливо, нам, людям, які звикли працювати там з паперами, з диктофонами, з традиційними видами медіа, це тяжко зрозуміти. Насправді, я особисто не бачу в цьому особливої якоїсь проблеми. Якщо проходити відповідне навчання, якщо дуже скрупульозно до цього ставитися і налагоджувати організаційно гарний процес видавничий, онлайн-видань, все може бути дуже класне професійне видання. Я думаю, багато гарних прикладів є у світі. В першу чергу цікава думка європейців про медіаринок, який формується в Україні. Це, в принципі, завжди корисно, оскільки, якщо говорити про євроінтеграцію, ми не зможемо повністю забезпечити політичну, економічну інтеграцію у європростір, якщо у нас не буде вже підлаштований інформаційний простір під ті вимоги, які висуває Європейський Союз, європейські держави. І, звісно, цей досвід можна в першу чергу використати для впровадження якихось нових ідей, нових проєктів, адже, на жаль, Україна в чомусь зараз не є, скажімо, потягом у продукуванні нових медіа-ідей. А використовуючи європейський досвід, зокрема, дуже відомо медіа-експерта європейського, це допоможе українським медіа призвичаєтися до тих вимог, які висуває Європростір. Я повністю згоден з нашим сьогоднішнім гостем, що журналіст майбутнього буде працювати більше, буде конвергентним, оскільки ми створюємо конвергентні медіа, це буде фактично залежати, і якість матеріалу має бути високою, тобто ті вимоги, які буде висувати майбутнє до журналіста, це якість матеріалу, багатовекторність того матеріалу, який продукує журналіст, і журналіст мусить більше працювати.